Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки, у 2005-2010 роках генерал армії України долучається до нашого ефіру у цей пізній час. Пане Миколо, вечір добрий. Дякую, що знайшли можливість долучитися. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, на вашу думку, все-таки це довгі руки Кремля, чи все ж таки малоймовірний збіг? Ну, в першу чергу, Росія, як вони декларують, нічого не прощає. Вона шукає багато років і розвідників, і тих людей, які перейшли, наприклад, на бік, ну, наприклад, представників Європейського Союзу або спецслужб країн НАТО. Вони відслідковують їх місяцями, роками, контролюють можливість перебудови їх, так сказати, і в форматі і особистих даних, і навіть зовнішніх переміщення щодо кордонів різних країн. На це орієнтовані резидентури країн перебування, і конкретно відносно Кузьмінова розуміло, що проведені були операції по його пошуку і виявлення, можливо, якраз в країнах Європи, в Іспанії, зокрема. От один із слідів, це розуміло, його необережність, вихід на свою там, ну, як говорять, дружину, але це вже був чіткий сигнал. Там була засада інформаційна. Тобто чекали, на кого він вийде. Він може вийти на родичів, от вийти на своїх коханих, от на членів сім'ї або друзів. І зрозуміло, там кругом орієнтувалися спецслужби, перші ФСБ. І тоді, зрозуміло, було задіяні розвідпідрозділи. Це служба зовнішньої розвідки Російської Федерації і головна управління розвідки. Резидентури їх працюють і в тих же Іспанії. Системно виявляють місця перебування. Тим більше, скоріше всього, взяла під контроль ту ж жінку, яка з ним спілкувалася. Виявила системи зв'язку. І навіть якщо вони засекречені, ну, вони мають засоби перехоплення, дешифрування. От, а якщо якісь були переміщення, от, або намагання її десь виїхати туди, уточнялися відповідно маршрути, де він може бути, як він може виїжджати на автомобілі, які періоди. З ним установив відповідно повністю сліжку. Це резидентура має для себе можливості. Там, відповідно, в посольстві і в інших нелегальних структурах резидентур Росії працюють досвідчені розвідники, які мають можливість не тільки перекоплювати, але й слідити, вести наружне спостереження, куди б завели, зрозуміло, бойовики, які виконують завдання, і вони виконали цей теракт. Але тут я про друге говорю також паралельно, що наша розвідка, яка його виманила, але це на ідейній основі, він прямо не сказав, що я приїхав добровільно, а не шантажом. О, тобто таких немало є в Росії, які готові перейти, але треба створити умови для переходу і переміщення, наприклад, чи літаків, чи гелікоптерів в цьому випадку. Але з іншого боку відпрацьовується система зашифровки захисту. І навіть якщо він хоче поїхати в Іспанію, це могло бути перепоною, тому що ми повинні чітко знати, що Росія веде активну роботу і любі, так сказати, переміщення за межами України, третій країни, а тим більше його необережні там події без нашого контролю в плані безпеки, це реальна небезпека цієї людини, яка відповідно проводить таку активну, успішну працю в інтересах України. Тобто його захистити дійсно повинні нести і зобов'язані наші спецслужби, тому що вони провели цю операцію, вони взяли під захист, а це є програми захисту відповідно, і слідка виконавця, тим більше такого активного, дуже, я прямо скажу, результативного, і не тільки в плані гелікоптеру, а в плані іміджу, що дійсно росіяни переходять на бік України в боротьбі проти конкретного агресора, зрозумівши, що таке агресор. І це показали всьому світу. От, тому це захищати такого виконавця і свідка надважливо. І те, що він бажав кудись виїхати, повинні глибоко оцінити, чи дійсно можна було його туди відправляти або навіть погоджуватися на виїзд, а тим більше забезпечити його перебування у цих вимірах і неконтактні з тими особами, які можуть навести російські спецслужби. Я думаю, тут недопрацювання, але Росія показала свою ще агресивну роль конкретно, показала, що спецслужби виконують завдання навіть в мирних європейських країнах, там, де нема війни, але бойового характеру, як раніше, наприклад, в тій же Британії, вони і Литвиненка знищили, і новичком Скрипалів, відповідно, труїли, і багатьох інших по ходу труїли, які люди померли. Тобто йде заприкована війна, а особливо помста тим людям, які пішли проти режиму.
Ну і доволі закономірно, що все це відбувається напередодні російських виборів. В один тиждень практично ми дізнаємося і про Навального, як бачите, про Максима Кузьмінова. З ваших слів, чи правильні висновки в мене випливають, що так, звісно, не допрацювали наші служби в Іспанії, але чи в більшій безпеці він би був в Україні? Чи все одно, якщо б Кремль хотів його дістати, то вони б знайшли способи і тут? Я скажу, якби ми дійсно здійснили операції захисту України, це були системні заходи, доступу до нього не було. Але цих контактів з Росією, з його знайомими точно також не було. Тому що цей контакт – це одна із передумов його викриття, визначення місця знаходження, розшифровки і проведення спецоперації. Але тут так і зривати можна його на багато років, що до кінця війни він був би реально живим. А за кордоном там таких можливостей немає. Ми тільки можемо, да, наші є там співробітники із служби зовнішньої розвідки України і головного управління розвідки, але вони не мають таких можливостей щоденно, щохвилинно забезпечувати безпеку, наприклад, цієї особи або інших осіб, які допомагали Україні. Так, гаразд. І зараз ще маємо інформацію від засобів масової інформації в Іспанії. Кажуть, що поки що там вони не можуть підтвердити точно особу цього загиблого. Хоча наше головне управління розвідки вже засвідчило, що так, це таки Максим Кузьмінов. Про що може свідчити ось така розбіжність, чому зволікання у ідентифікації особи, або для чого таке затягування, з чим вони ще може зараз грають, чи якось домовляються, можливо, якісь ще свій сценарій хочуть запропонувати. В чому справа, як гадаєте? Ну, в першу чергу, іспанці ніколи не поспішають, поки не буде проведена точна ідентифікація, тобто повинні пройти процесуальні дії, хоча оперативну інформацію вони видали в пресу, це видали спецслужби і поліція Іспанії, але офіційно вони не підтверджують, тому що для цього проведені повинні бути слідчі дії, криміналісти встановити точну особу з опізнанням його або генетичним дослідженням. Це повинно 100% бути, тоді іспанці тільки будуть виступати. Ми заключали з ними угоди про співпрацю і служби безпеки, і розвідки, і правоохоронних органів. Вони мають регламент дій. І офіційно будуть підтверджувати тоді, коли буде відповідно документально підтверджена особа і конкретно підтверджено спосіб вбивства конкретної особи, якщо дійсно це так є. Ну, скоріше всього, це так є, тому що і іспанські колеги вже неофіційно передали, і наша розвідка встановила підтвердження цієї особи, маючи особливі ознаки для ідентифікації. Попередні, це ще неофіційно, але вона вже практично 100%. Тепер буде процесуальні дії, і іспанці підтвердять якраз повністю ідентифікацію особи якраз цього військовослужбовця Росії. От. Але в деякій мірі роблять реверанси Росії, що дійсно ми не підтверджуємо, що ця операція проведена. Ну, поки це не буде вже достовірно 100%. Тому що Росія ж має робити демарш, сказати, а дайте конкретні дані, що це громадянин бувши Росії або навіть діючий. От цим ви підтверджуєте. Тобто це будуть ще такі внутрішні перипетії. Тому утримуємося від таких офіційних заяв, особливо уповноважених органів, наприклад, МВС або МЗС Іспанії, поки не буде процесуально підтверджена і особа, спосіб вбивства, а можливо сліди, хто це скоїв.